В аутентичній версії – ракета берегового комплексу «Нептун». Р-360 – це протикорабельна крилата ракета, розроблена київським конструкторським бюро «Луч». Вагою – 870 кілограмів, довжиною – 5 метрів, дальністю польоту – до 280 кілометрів, із бойовою частиною – в 150 кілограмів і до звуковою швидкістю – 900 кілометрів на годину. Свій політ здійснює на надмалих висотах. Це класична ракета протикорабельна, вона має активну головку самонаведення. Траєкторія польоту «Нептуна» класична. Взліт по діагоналі, набір висоти приблизно до сотні метрів. Ракета рухається за маршрутом, а на кінцевій ділянці… Знижується і летить нижче рівня радіогоризонту корабля. Наближаючись до нього, вона на максимально низькій висоті, просто реально над гребнями волн.